8 на годинниках. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і про найголовніше розкажемо далі. Маємо оновлені дані зі Сходу. Від початку цієї доби там поранено одного українського бійця. Під ранок бойовики обстріляли з гранатометів околиці Павлополя та Луганського. Напередодні ворог 24 рази відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один армієць загинув, двоє поранені. Найгарячіше було біля Пісків, Мар'їнки і Лебединського. Наші захисники гідно відповідали ворогові. За даними розвідки, ліквідовано двох окупантів. Світова спільнота закликала Росію видати для суду всіх обвинувачених в катастрофі рейсу MH17 та співпрацювати з міжнародним слідством. Із відповідними заявами виступили США, Велика Британія та Канада. Вони прозвучали після оприлюднення висновків міжнародної спільної слідчої групи напередодні в Нідерландах. А Москві причетність Кремля до загибелі 298 людей продовжують заперечувати. Розслідування катастрофи MH17 стане темою розмови європейських лідерів і на саміті ЄС, що сьогодні стартує у Брюсселі. Окрім того, обговорять ситуацію на сході України і довкола Азовського моря. Як очікується, європейські кермани чи ще на півроку продовжать санкції проти Росії, запроваджені 2014-го після анексії Криму. І вкотре закликатимуть Москву звільнити захоплених українських моряків і забезпечити вільний прохід через Керченську протоку. На околицях Мелітополя правоохоронці виявили плантацію «Конопель». До справи наркоторговці підійшли ґрунтовно зі знанням агротехніки, облаштували крапельний полив рослинам на 5 гектарах і ретельно охороняли ділянку. Околиця покинутого села під Мелітополем. Навкруги ані душі. Саме це місце і обрали четверо чоловіків для свого злочинного бізнесу. Вирощували елітні сорти конопель. Коли почали вбирати вже? Собирати його десь дня три назад. Працювали з розмахом. На городі за селом звели 6 теплиць. Провели світло, налаштували крапельний полив та цілодобово охороняли зі зброєю в руках. В подальшому вказану наркотичну речовину вони переробляли та реалізовували як на території Запорізької області, на території України, та основну масу переправляли до тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Як з'ясувалось, усі затримані – жителі саме окупованого півострова. Кримський паспорт – гражданина Росії. Чому для свого злочинного бізнесу кримчани обрали Запорізьку область, з'ясує слідство. Та вочевидь, працювати тут збиралися довго. За сезон уже встигли зібрати не один врожай – дурман зілля. За оперативною інформацією, діяльність нарколабораторії розпочалась у березні цього року. За наявною інформацією оперативників за місяць вони збували товару майже на 500 000 гривень. Загалом, за попередніми підрахунками, ділки на своєму наркоагробізнесі заробили майже 60 мільйонів гривень. Щоб зібрати стільки врожаю, оперативникам СБУ довелось трудитися до пізньої ночі. Затриманим загрожують чималі терміни ув'язнення за вирощування, збут і контрабанду наркотиків. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. На Черкащині від початку пляжного сезону, тобто менш ніж за місяць, на водоймах загинули 16 людей. Люди зловживають алкоголем, запливають за буйки, не стежать за дітьми, кажуть рятувальники. І укотре вони закликають дотримуватись правил безпеки. Ось так, кілька днів тому рятувальники реанімували пенсіонера, який майже 2 хвилини пробув у воді непритомний. Вижити йому вдалося лише дивом. На аптечки дивись. 10 ранку. На пляж Пушкінський на човні підходить команда рятувальників. Вони чергують тут аж до пізнього вечора. Євген – викладач фізкультури. Щоліта наймається до підрозділу комунальних рятувальників. Каже, за останні роки і умови роботи, і якість спорядження значно покращилась. Подається потерпілому, потерпілий береться за це руками, за цей плавзасіб і тримається, якщо є змога, допомагає по транспортуванню, якщо ж ні, то рятувальник надівається через плече собі і транспортує. Такими постами оснащені 5 офіційних черкаських пляжів. Катерина із дітьми ходить лише на такі. Меншим разом купаюсь, тримаю його на руках. Старший під наглядом постійно.
Звичайно, є страх. Він же ж нікуди не дінеться. А ось необлаштованих пляжів у Черкасах чимало. На цьому орендованому є і парасолька, і навіть ресторан зі спортивними майданчиками. Проте про безпеку на воді тут не дбають. Немає ні буйків, ні рятувального поста. Може случитися і судорога, і різні перепади температури. Самі бачите, що зараз більше до 30 градусів, що він не може призвести там і до інсульта, і до інфаркту. За останні 3 тижні в області вже потонуло 16 людей. Рятувальники чи не щотижня роздають листівки з правилами поведінки на воді, щоб хоч якось убезпечити відпочивальників. Що стосується дітей, це відсутність контролю з боку батьків. Також дуже багато людей тоне тих, хто вміє плавати, але не розрахував свої власні сили. На вихідні синоптики прогнозують до 35 градусів тепла, а це означає, що пляжі знову будуть переповнені. Тож рятувальники просять усіх стежити за дітьми, не зловживати алкоголем та не запливати за буйки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Перша в Україні зміїна ферма відкрилася неподалік Львова. Незвичне господарство зараз налічує з півсотні плазунів. Більше про незвичайний для України стартап розкаже Христина Гашенко. Живуть змії ось у такому вольєрі. Тут для них і камені, аби погрітися на сонці, і солома, аби сховатися від дощів. А також водойма, де гужі плавають та полюють на рибу. Створити ферму підприємець Ірина Юськевич вирішила після того, як побувала в Азії. Наразі в її міні-фермі майже 50 вужів. Зараз ми нарощуємо популяцію, переслідуємо збільшення кількості змій. На майбутнє плануємо ось в цьому вольєрі зробити суттєво більший такий осередок, де вони будуть випасатися. І за роки 3-4 будемо бачити реальний підхід до м'яса, тому що змія досить довго росте. Харчуються плазуни молоком, рибою та перепелиними яйцями. Зазвичай змії їдять раз на тиждень. Фермерка вже порахувала, утримувати одного плазуна на місяць коштуватиме 100 гривень. Нема жодного біологічного відходу. Спостерігаючи за ними, бачимо, що вони здорові, що вони не агресивні. Зараз вони проходять карантинування. Тому можемо стверджувати, що здорові, їдять якісну їжу. Втекти з клітки змії не можуть. У вольєрі подвійний захист, заспокоюють власники. Є конструкція металева, є подвійний захист сітки. Є сітка зовнішня, для того, щоб люди не могли потрапити туди, так, без, умовно кажучи, дозволу. Другий момент є захист тонка, дрібна сітка, в тому числі і ґрунт захищений теж. М'ясо змій корисне, заявляє експерт зі здорового харчування Оксана Гайванович. За кордоном з них готують стейки чи суп-пюре, а також чипси. Зміїне м'ясо – це в першу чергу білок, який будує наш організм. Зміїне м'ясо містить дуже багато різних мікроелементів. У зміїному м'ясі є всі вітаміни групи В. Це є, що позитивно впливає на обмін речовин в організмі, відповідно на діяльність нашої нервової системи. Поруч з вужами господарі вирощують равликів. Згодом планують розводити й отруйних змій. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Судно з українськими моряками затримали за контрабанду наркотиків в Іспанії. На вантажному кораблі ELG, що йшов під прапором Молдови, виявили 10 тонн гашишу. Усі 8 членів екіпажу – громадяни України. Затриманих доправили до міста Картахена, де вони постануть перед судом. За словами іспанських правоохоронців, стежити за підозрілим судном почали ще півроку тому. Вазовогнегасник винайшли в Південній Кореї. Її досить жбурнути у вогонь, і полум'я погасне. Усередині посудини міститься карбонат калію, який блокує доступ кисню. А саму вазу виготовили з пластмаси, щоб її уламки не поранили людей. На такий винахід інженерів наштовхнула статистика. З'ясувалося, що лише в половині південнокорейських осель є вогнегасник. На початковій стадії займання ефективність вогнегасника така ж, як і в пожежної машини. Часто вдома в людей взагалі немає вогнегасника, або ж вони не пам'ятають чи не знають, де він, або не мають змоги ним скористатися. Тож ми винайшли альтернативу, яка завжди під рукою. Усе так просто. Будь-хто може просто жбурнути вазу у полум'я і загасити його. Я встановив такі і вдома, і в офісі, показав дружині та дітям.
Через фінську затоку на джакузі проплив винахідник з Фінляндії разом з друзями. На дерев'яний пліт вони помістили гідромасажну ванну, два двигуни і сонячні батареї. Взяли з собою приладдя для барбекю, але його загубили по дорозі. Зате встигли порибалити і позасмагати. Мандрівка від Гельсінкі до Талліна завдовжки 90 кілометрів тривала 10 годин. Мрійте, це веде нас вперед. Нехай цей день стане для вас втіленням найзаповітніших бажань. Зустрінемося о 9:00, підсумуємо інформаційний ранок.